Підвал цього будинку з липня минулого року затоплений гарячою водою, розповіли місцеві жителі. Хоча, за їхніми словами, проблеми виникали і раніше. Тому вони звернулися за підтримкою до Центру громадських ініціатив «Варта». Приїхала аварійка, але, зі слів мешканців, вони відкачували з каналізаційної шахти якусь воду. От наразі сьогодні ми зібралися, дивимося, що протікання досі не усунено. Досі підтаплюється підвал гарячою водою, але при зверненні на 1580 стосовно цієї заявки, вона виконана на даний момент і вважають, що проблеми ніякої нема. Саме із цієї каналізаційної шахти майстри керуючої компанії комунального підприємства «Запоріжремсервіс» відкачували воду. Підвал вони не оглянули, кажуть місцеві жителі. Всі, хто прийшов на збори мешканців, це люди, котрі живуть тут від самого дня введення будинку в експлуатацію майже 46 років тому, або ті, хто живе тут від народження. Вони кажуть, істотних ремонтних робіт за цей час не проводилося. Активісти Центру громадських ініціатив «Варта» домовилися з майстрами КП «Запоріжремсервіс», аби вони надали доступ до підвалу, щоб засвідчити його стан. От я, допустим, живу на второму етажі. Ось я живу на другому поверсі. У мене весь оцей цоколь. Від стіни вже на палець відпадають шматки. Якщо його торкнутися, він відколиться весь. Це значить, що під нашою квартирою знаходиться вся ця пара, цей бойлер. До 10-го, до 11-го етажа. До 10-го, 11-го поверху стіни просочилися парою. Штукатурка обсипається. Це ж у подальшому буде грибок. Пліснява, тріщини підуть. Бо постійно в підвалі знаходиться вода, тобто фундамент розмивається, але підприємство жодних дій не робить. На швах немає часу, випало все. На швах все випало. Як можна жити? Той кут сідає і сідає. В кухні сіло, і там сіло. Та що ж це таке? Я плачу за стан будинку 300 гривень за комуналку. А де брати гроші? Що ми, мільйонери? Ми обращалися в 2008 году. Ми зверталися у 2008 році до Орджонікідзевської тоді ще адміністрації, до начальника ЖЕКу номер 61 і в ПРЕЖа номер 1. Жодних відповідей не отримали. Тільки усну відповідь. Почнемо колись капітальний ремонт. Останнім часом письмово звертались до міського голови з проханням створити комісію за участю наших мешканців, щоб дослідити технічний стан будинку. На неодноразові звернення до комунального підприємства «Запоріжремсервіс» донині питання не вирішене. От, смотримо, от це з підвалу. Ось, дивіться, це з підвалу, де затоплено гарячою водою. Йде пара, піднімається вгору. Це все й на верхніх поверхах. Починає з'являтися пліснява на стінах. Особливо небезпечна така підвищена вологість стін біля ліфтів, бо тут проходить електропроводка. Комунальне підприємство «Запоріжремсервіс», яке опікується будинком, письмово відповіло на інформаційний запит Суспільного з місячним запізненням. На камеру коментувати відмовилися. У відповіді, зокрема, повідомляється. У зв'язку з тривалим терміном експлуатації будинку необхідна заміна теплообмінника і встановлення регулятору теплового потоку. Роботи включено до переліку об'єктів до титульного списку капітального ремонту житлового фонду Запорізької міської ради на 2021 рік. Мешканців будинку турбує, що ця багатоповерхівка побудована на насипних ґрунтах, на краю алюмінієвої балки, і підмивання фундаменту може загрожувати небезпечними руйнівними наслідками. Наразі жителі будинку звернулися до міського голови з проханням створити комісію для дослідження технічного стану будівлі. А від підприємства «Запоріжремсервіс» вимагають надати їм акти виконаних робіт за 2020 рік. Герман Дубінін, Андрій Варіонов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.